Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студія працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. 37 років на захисті України. 79-та Миколаївська окрема десантно-штурмова бригада відзначає свій день народження. День смачної випічки влаштували у професійному ліцеї торгівлі та ресторанного сервісу. Навіщо? Дізнаємось далі. Чи закохані ви в Кінбурн так само, як закохані в нього художники? Чиї картини зараз прикрашають музей Василя Верещагіна? Ну, а зараз про ці та інші події докладніше. Влада і Збройні сили України діяли і будуть діяти в інтересах українського народу і держави. Проведення контрольних льотних випробувань зенітних керованих ракет середньої дальності, які проводяться в Херсонській області, обумовлено необхідністю бути готовими дати відсіч агресору у будь-який час, заявив президент України Петро Порошенко. Незважаючи на погрозу Російської Федерації, ми сьогодні і завтра проводимо заплановані навчання, в тому числі і випробування керованих зенітних ракет, бо за 23 попередніх роки система протиповітряної оборони була знищена. І зараз наша з вами відповідальність побудувати повітряний захист Києва і всієї України. І ніхто нас не зупинить, і ми будемо діяти в інтересах безпеки українського народу і української держави. Вже зараз тоді йшли перші повідомлення про успішні пуски, які були проведені сьогодні зранку. В цих навчаннях також беруть участь бойова і транспортна авіація, підрозділи зенітно-ракетних і радіотехнічних військ. Хочу наголосити, що пуски відбуваються у повітряному просторі України над відкритим морем в повній відповідності до міжнародного права. Повітряні стрільби відбуваються незалежно від будь-яких заяв, які робить Москва. Взагалі-то, ще раз наголошую, єдина причина, яка зараз примушує нас робити ці навчання, це необхідність бути постійно готовими до повномасштабного вторгнення з боку нашого агресивного сусіду. Вчора на засіданні Кабінету міністрів глава уряду торкнувся низки актуальних питань реформування соціальної сфери в Україні. Йшлося і про необхідні зміни в галузі охорони здоров'я. Далі пряма мова прем'єр-міністра. Чому за цю систему ніхто не брався? Я вам скажу, що це одна із самих непопулярних, напевно, буде реформ з одного боку, а з іншого боку буде саме результативна. Але для того, щоб піти в цей процес, треба мати характер і волю і розуміння того, що ці зміни є на часі і необхідні. Можливо, хтось не торкався цієї теми десятиріччями, для того, що, тому що на ньому зробля, в тому числі і в сферу завжди управляли ті, хто на ній наживався. З іншого боку, можливо, не хотіли чіпати, щоб не втрачати там свої власні рейтинги, або не розуміли, що з цим робити. Остання спроба реформи охорони здоров'я, яка відбулася в 2011 році, я вважаю, що була не спроба, а це був крок до знищення взагалі системи охорони здоров'я. Ми для себе прийняли абсолютно чітке рішення, що охорона здоров'я і реформа є одним із пріоритетів роботи уряду. Ми вже починаємо робити певні кроки. Тобто ми зараз змінюємо систему ціноутворення в системі фармацевтичній на ліки. Я очікую, що з 1 січня всі, хто мають відношення до фармацевтики, почнуть справедливо формувати ціну на ліки в країні. Все. Законодавство все зроблено. Всі порядки підписані. Треба просто об'єктивно підійти до того, щоб реальна вартість ліків була зменшена. Тому що для цього є абсолютно всі підстави. Це перша позиція. В наступному році, окрім збільшення заробітної плати порядка до 30% лікарів, ми, уряд, закладає в тому числі і збільшення 2 мільярда закупівлі ліків для українських громадян. І ми хочемо, обрубавши будь-яку корупцію при закупівлях, щоб цих 5,9 мільярда вистачило якомога більшому
коло осіб. Ну, а зараз до подій місцевих і повернемось до військової тематики. Свято 79-й Миколаївській окремій десантно-штурмовій бригаді. Саме сьогодні військовій частині виповнилося 37 років. Волонтери, громадські діячі та представники влади приїхали привітати військовослужбовців з такою подією. Рівно 37 років тому, 1 грудня 1979 року, була створена тоді ще 40-ва окрема десантно-штурмова бригада, яка охороняла південні кордони колишнього Радянського Союзу. Після проголошення незалежності військовослужбовці присягнули на вірність українському народу. У 1990-ті повітряну десантну бригаду переформували на 79-й окремий аеромобільний полк, нині десантно-штурмова бригада. Впродовж двох останніх років день народження частини не відзначали. Особовий склад навіть вражений тим, що сьогодні у нас вихідний день і що ми відмічаємо свято день народження частини. Потрібно відновити, незважаючи на те, що ми і зараз виконуємо завдання, але потрібно даний день завжди святкувати, тому що це наша історія, це наші істоки. Для Олександра Ревенка, заступника командира 2-го десантно-штурмового батальйону по роботі з особовим складом, сьогоднішнє свято як день народження рідної людини. Попри стереотип, що десантники – дуже серйозні люди, чоловік жартує та посміхається. Почуття гумору у нас ніколи не залишає. І для того, щоб розрядити ситуацію, будь-який засіб дуже для цього підходить. Ми, як, ну, десантники – це не угрюмі люди. А люди з досить високим почуттям гумору. Ну, без цього ніяк, особливо в зоні бойових дій, повірте мені. Привітати військовослужбовців з'їхалось чимало гостей. Це свято у нас не святкувалось вже 2 роки. І сьогодні ми бачимо, що частина стає кращою, інфраструктура стає кращою. Це найголовніше, що бійці виглядають впевненішими, вони відчувають, що держава почала про них думати, і всі ці там 20-25 років, за які армію нашу вбивали, після цих 25 років вона почала відроджуватися. Стараємося допомагати постійно. Вон ремонт почали, наконец-то, як би договорились, почали наконец-то ремонт. Вот. А емоції, ну, от то... Ну, какое-то полудетское ощущение восторга от того, что действительно любимы, действительно родные, действительно дорогие люди. Вот у них действительно сегодня праздник. На честь свята деяких військовослужбовців нагородили орденами і медалями, новими званнями та відзнаками міністра оборони України, начальника генерального штабу, командувача повітряно-десантних військ та командира частини. Також подяки та грамоти отримали волонтери та всі ті, хто допомагає частині та загалом військовим у цей нелегкий для нашої країни час. 79-ка – это уже бренд города, да, это Даня Клев, город Корабелов, с одной стороны. С другой стороны, за эти несколько лет, с одной стороны, к сожалению, да, в силу этих обстоятельств, но тем не менее, 79-ка действительно уже бренд, это легенда Николаева. Это его душа, это вот такое неутомимое сердце. Аби створити дійсно святкову атмосферу та віддати шану нашим захисникам, учасники кращих творчих колективів Южноукраїнська привезли військовослужбовцям концертну програму. У військовослужбовців 79-ї окремої десантно-штурмової бригади сьогодні вихідний. А завтра, як завжди, нести службу та захищати нашу країну. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. До зони АТО загін роти спеціального призначення Миколаїв попрямував разом із модернізованою бойовою розвідувально-десантною машиною. Миколаївські правоохоронці вирушили на схід країни, щоб змінити на бойовому посту своїх колег. БРДМ відремонтували та модернізували новобузькі волонтери. Про етапи роботи повідомляв у Фейсбуці Олександр Нагорний. Напередодні ротації підрозділів роти Миколаїв волонтери доставили машину до місця розташування частини в обласному центрі, де почули слова подяки та отримали відзнаки з рук голови Миколаївської облдержадміністрації. До речі, серед тих, хто доклав зусиль для модернізації бойової машини, були і наші юні земляки – студенти Новобузького коледжу Миколаївського національного аграрного університету. До нас звернувся командир роти спеціального призначення для того, щоб відремонтували його, зробили ці захисні екрани, підготовили, скажімо так, вдихнули в цю машину нове життя. Що було за
2 тижні практично зроблено. За допомогою наших волонтерів, наших працівників це все було зроблено. Хлопцям хочеться побажати одного, щоб вони всі повернулися живі і здорові до своїх родин, до своїх близьких, щоб все було добре. Завдяки нашим волонтерам я хочу ще раз подякувати, тому що це дуже велика підтримка. За особисті кошти зробити такий подарунок, такий внесок – це дуже корисна річ. Я дуже вдячний всім і навіть сьогодні подякував. І хочу сказати хлопцям нашим, що ми завжди доводили, що ми не переможні. Тому служіть вірі, служіть честі і пам'ятайте, що ми є держава, яку не подолати. Начальник головного управління національної поліції в Миколаївській області Юрій Мороз традиційно побажав, щоб підрозділ повернувся додому у повному складі. Впевненість моя в тому, що вони виконають абсолютно всі завдання, які будуть перед ними поставлені, з гордістю і честю, цю впевненість ніхто в мене не відніме і не зміне. Я впевнений в своїх бійцях, я знаю, що вони готові і можуть виконувати любі бойові завдання. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відкрилася унікальна виставка непрофесійних фотографій з зони АТО. Більше 300 знімків показали життя наших воїнів там, на фронті. Знайти, де саме відбудеться відкриття виставки, було нескладно. Попри морозну погоду, у групи людей біля входу у виставковий зал, невелика експозиція обмундирування військових Нацгвардії тощо. А всередині – вражаюче розмаїття. Ідея створення такої живої народної фотовиставки народилася спонтанно. Хоча, як розповідають організатори, однією з причин стали періодичні закиди щодо фотографій в інтернеті з зони АТО. Нібито більшість з них – постановочні. Коли родилась ідея, і ми озвучили цю ідею, що називається, дали кліч, то вже поток фотографій пішов, що називається, отовсюду. Буквально останні фотографії, по-моєму, ще приходили вчора, тут вже все було готово, але на ходу ребята розпечатували, розвішували. Загалом люди надіслали кілька тисяч фотографій, та для виставки відібрали лише трохи більше 300. Учасники АТО допомагали і у оздобленні. Приносили так звані сувеніри – стяги, жилети, шеврони, каски. Всю залу умовно розділили по військових частинах, бригадах та батальйонах. В одному з умовних секторів зали представлені фотографії волонтерів. Волонтерів тяжко не переоцінити, тому що, наприклад, в 2014 році доволі тяжко, наприклад, в 2014-2015 році було взагалі представити без волонтерів. Це іменно було, скажімо так, одно із составляючих, як ядро, да, там, українська армія, це одно із составляючих того, що, на чому держалась армія. Унікальність виставки у тому, що всі експонати надані з особистих архівів військовослужбовців, учасників АТО та волонтерів. Всі знімки зроблені на мобільні телефони та непрофесійні фотоапарати. Мені здається, ці фотографії, вони, що називається, живі, тому що кожна фотографія, вона пройшла з бійцем все те, що пройшов він. Кожна фотографія, вона дійсно такий згусток енергії. Тобто є і боль, і грусть, і гордість, і веселье. Тут всі емоції, які можливі, вони тут представлені. Я бачила сьогодні дітей, які розглядають шеврони, які розглядають ці, це в тому числі виховання нашої молоді, наших хлопців, як майбутніх мужчин, як майбутніх захисників родини, виховання в любові до родини і такого дійсно мужського поведіння. Учасник АТО з позивним «Хан» щойно повернувся з війни і радіє, що встиг на відкриття. Адже на стенді його рідного полку «Київ» чимало його фотографій. Є фотографії, зроблені перед промзоною, там є і Синоватський переулок. Це, тобто, пряма дорога на промзону. Тобто, ми допомагали десантникам, вони нас визивали, ми допомагали їм, робили зачистки. Є іменно з промзони мої фотографії. Чоловік вважає задум виставки дуже доречним та неймовірно важливим зараз. За його словами, багато людей навіть гадки не мають, що там відбувається, для чого те все. Як ти, будучи раніше на гражданці, працюючи барменом, збираючись відкрити свій ресторан, все бросаєш, йдеш на війну і знаєш, що ти можеш там погибнути, тобто, для них це дуже тяжко зрозуміти. Тобто, потрібні такі, щоб люди, інші з гражданки, розуміли, що там відбувається. До тих пор, поки на території України відбуваються воєнні дії, бойові дії, гинуть найкращі сини нашої країни,
эти выставки актуальны, они являются напоминанием николаевцам, украинцам того, что сегодня, кроме нашей действительности, в которой мы все живем в спокойном мирном городе, существует еще и другая действительность, в которой люди покинули свои дома, в которой люди гибнут и в котором есть жестокость и несправедливость. Виставка фотографій з війни працюватиме у Миколаївському муніципальному виставковому залі до 10 грудня включно. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Житель Інгульського району Сергій Целін скаржиться на недостатню кількість ліків, які йому видають за місцем проживання у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Розібрати ситуацію спробувала наша знімальна група. Сергій Володимирович вже 3 роки прикут до інвалідного візка з діагнозом інтермодулярна пухлина спинного мозку. Крім того, має ще низку супутніх захворювань, серед яких цукровий діабет. На один день йому потрібно 2 ампули знеболювального, вартість якого 32 гривні за штуку. Я за 3 роки отримав один єдиний раз 5 ампул обезболювання. Мені треба кожен день обезболюватися. Кожен божий день. З медикаментами, які нормалізують рівень цукру в крові, така ж ситуація. До речі, на це скаржаться і інші пацієнти. На інсуліні, ну і дополнительно таблетки, яких я вже 6 місяців не отримую безплатно в поліклініці. Тобто мені кажуть, виділяється мало ресурсов только для тех, которых или на гемодиализе, или у которых нету почки. В самій лікарні не заперечують того, що не вистачає грошей на препарати для всіх хворих. Все, що отримає центр первинної медико-санітарної допомоги, забезпечується з міського бюджету. Йде недостатнє фінансування, в тому числі і на безплатні медикаменти. Якщо взяти бюджет вот этого 16-го года, то из всего бюджета на бесплатные медикаменты припадает 2,8% от общей суммы. Старались, когда возможно, мы старались, ему отпускали. Когда была такая напряженная ситуация, мы, ну, с, я имею в виду, с медикаментами, тогда мы ему, не только ему, а и остальным немножко меньше получили. Крім того, труднощі для людини на інвалідному візку виникають і при бажанні просто увійти до будівлі Центру первинної медико-санітарної допомоги через необладнаний вхід. Якщо на вулиці пандус є, то в двері вже проїхати важко. Пандуса нету. Тобто, що з цієї сторони пандуса нету, ну тут менше, тут можна перескочити, а на той стороні взагалі пандус, ну такою. Для допомоги таким пацієнтам є кнопка виклику персоналу, але кажуть, що доводиться довго чекати і все одно просити сторонньої допомоги. Головний лікар пообіцяла до кінця року проблему усунути. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Незвичайне свято – День смачної випічки – відбулось у Миколаївському професійному ліцеї торгівлі та ресторанного сервісу. Захід приурочили до Міжнародного дня людей з обмеженими фізичними можливостями. З 2002 року в навчальному закладі існує група інклюзивної освіти для дітей з вадами слуху, в якій навчаються діти з різних міст України. За цей час заклад випустив більше 150 кваліфікованих кондитерів 4-го розряду. В організації свята смачної випічки брали участь безпосередньо учні, збирали інформацію про різноманітні солодощі, випікали та готували творчі номери. Кожний рік ми серед тих дітей, які в нас навчаються, ми намагаємося зробити їм якесь свято, щоб вони могли продемонструвати свої таланти, розкрити свої здібності, продемонструвати їх оточуючим. Ми знаємо, вони в нас дуже талановиті. Завжди інтересом ми затруднюємося, тісним контактом. Дівчатки, активні учасники, художні самодіяльності, Дома культури глухих. Учні добре інтегровані в суспільство, добре навчаються, займаються спортом та навіть співають. Наприклад, Оксана Гриценко в майбутньому мріє відкрити свою кондитерську, а зараз навчається та займається творчістю. Я зі школи люблю пісні, хожу в Дом культури, участвую дуже багато на практиці, учуся тут в ліцеї, мені дуже подобається. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
В Миколаївському обласному центрі підготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади відбувся семінар на тему «Гендерна нерівність та протидія насильству». Більше 20 спеціалістів різних установ та організацій обговорювали можливості забезпечення соціальної рівності прав чоловіків та жінок. Семінар проводили в рамках акції «16 днів проти насилля», яка триватиме до 10 грудня. Мета акції – поширення інформації про те, як уникнути насилля та не стати жертвою. То сьогодні у нас здесь собрались представители структурных подразделений городского совета, центра социальных служб, службы по делам детей, управления и администрации районов, а также заинтересованные молодые люди, студенты, ученики наших высших учебных заведений, которые, возможно, в ближайшем будущем будут работать в этом направлении. На даний час, згідно з офіційною статистикою, насильство у сім'ї допускається частіше представниками чоловічої статі. Це 90% всіх осіб, які перебувають на профілактичному обліку. З нашої сторони проводиться активна робота щодо попередження таких фактів, в тому числі вжиття спеціальних заходів з попередження насильства в сім'ї. Це і винесення офіційного попередження про неприпустимість таких дій, це також винесення захисних приписів, направлення осіб для проходження корекційної програми. Серед скривджених є діти та люди похилого віку, адже страждають вони від різних видів насильства. Проте за допомогою звертаються переважно жінки. Женщины в городе Николаеве многие даже не знают и терпят это насилие от своих мужчин, мужей, ну и тому подобное. И они даже не знают, куда нужно обратиться, какая у них есть социальная помощь. Для всіх категорій громадян в Миколаєві існує центр допомоги постраждалим від насильства. Центр працює з управлінням по ділам молодежи, детей и спорта. Все районные социальные службы знают, где нас найти, телефон знают, адрес знают. То есть они уже передают мне, а дальше уже работает либо психолог, либо я сама юрист. То есть первично обычно я общаюсь и уже перенаправляю, либо я пишу обращение уже в милицию. Аби вийти на інший рівень сприйняття гендерних проблем, необхідно заглибитися у вивчення як жіночої, так і чоловічої психології. Адже розподіл ролей між статями у суспільстві має не тільки соціально-культурні та економічні наслідки, а й купу стереотипів. Це важливо для вопросов не отстаивания прав какой-то одной, какого-то одного пола, женского или мужского, а именно паритета, то есть содружества. Потому что психофизиологически мы разные, но в социальном плане равны, но особенности мышления, восприятия, речи, мужское и женское отличается. Гендерне виховання чи не найперша ланка на шляху до поваги особистості та самореалізації. А прогрес суспільства можливий лише через взаємоповагу та співпрацю. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна триває виставка «Кінбурн. Любов моя». Аби популяризувати красоти Миколаївщини, музей організував урок і запросив студентів Миколаївського коледжу культури та мистецтв на зустріч з художниками. Красу Кінбурну у своїх роботах відтворювали 12 художників. Виставка та приурочена до неї урок покликані показати миколаївцям, що мальовничу природу не треба довго шукати, адже чарівний Кінбурн зовсім поруч. В этом году исполняется 30 лет, как я открыл для себя Кінбурнскую косу. Это такая моя любовь. Вот. До сих пор пытаюсь для себя много чего объяснить, потому что Кінбурнская коса, она такая, многие не понимают, многие влюбляются. Вот. Я для себя принял такое вот объяснение, что это место с характером. Мы привлекаем сюда молодежь, студентов, учителей с Института повышения квалификации. Вот. Для того, чтобы популяризировать этот природный уголок, этот уголок природы путем через живописные приемы. Вот такие вот. Окрім самої виставки, студентам запропонували переглянути фільм нашого колишнього колеги Олександра Топчі «Кінбурн. Планета любові», в якому творчо розкривається атмосфера півострова. Зараз ми прийшли на цю виставку, аби дізнатися більше про красу нашої Миколаївської області, про красу нашої України. Та, звісно, хотілося б нам, художникам, якось поїхати на пленер саме на Кінбурн. Проте, як розповідає учасниця виставки Ірина Чайка, така популяризація має негативні наслідки, оскільки великий наплив людей може завдати шкоди екологічному стану Кінбурнського півострову. Тому у своїх роботах вона зобразила тих, для кого Кінбурн є справжньою домівкою. Птиці – це своєго роду обереги, обереги Кінбурнської коси. Я писала птиць Красної книги України, там живуть дуже багато зникаючих видів. І
На сегодняшний день 300 видов населяют Кимбурскую косу, 300 видов птиц. Такі уроки для молоді музей планує влаштовувати ще протягом місяця. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. 2 грудня у зв'язку з переміщенням циклону з північного заходу на території Миколаївської області та в місті Миколаєві очікується погіршення погодних умов. Мокрий сніг та дощ, місцями ожеледь та налипання мокрого снігу. На дорогах місцями ожеледиться. Температура повітря протягом доби близько нуля. 3 грудня опади та явища поступово послабшають. Вночі утвориться сніговий покрив, на дорогах ожеледиться. Зниження температури вночі до 2-8 градусів морозу, в день до 3 морозу і 3 тепла. 2 та 3 грудня пориви вітру 15-22 метри за секунду. Починаючи з 4 грудня встановиться холодна погода, переважно без опадів. Тож, будьте обережні і без зайвої потреби з дому бажано не виходити. У мене все. Я з вами прощаюся. Зустрінемось вже завтра.